Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на каналі вивчення англійської мови Apple Tree Channel. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за підручником Startup для другого класу. Сьогодні ми з вами працюємо з темою другою, уроком другим. What color is your rubber? Якого кольору твоя гумка? Працюємо ми на сторінках 22 і 23 нашого підручника. І не забуваємо про наш робочий зошит. Він у нас також буде сьогодні в нашому огляді. Перше завдання. Listen – послухай, repeat – повтори, act out – розіграй дану ситуацію. Давай з тобою спершу розберемо діалоги. Перший діалог. Look. This is my pencil case. Поглянь. Це мій пенал. It is red. Він червоний. I have got a ruler, a rubber and a sharpener. У мене там є лінійка, гумка та точилка. Two. Друга ситуація. What color is your ruler? Якого кольору твоя лінійка? Is it green? Вона зелена? Yes, it is. Так, it is green. Вона зелена. Третя ситуація. Is your rubber orange? Твоя гумка помаранчевого кольору? No, it is not orange. Ні, вона не помаранчева. My rubber is blue. Моя гумка синя. Четверта ситуація. Is your sharpener black? Твоя точилка чорна? No, it is not black. Ні, вона не чорна. My sharpener is pink. Моя точилка рожева. Oh, it is my sharpener. Oh, це моя точилка. Давай зараз з тобою прослухаємо, повторимо цей діалог, ці ситуації за диктором. 1. Look. This is my pencil case. It is red. I have got a ruler, a rubber, and a sharpener. 2. What color is your ruler? Is it green? Yes, it is. It is green. 3. Is your rubber orange? No, it is not orange. My rubber is blue. 4. Is your sharpener black? No, it isn't black. My sharpener is pink. Oh, it is my sharpener. Great. So now, listen again and repeat this dialogue. Послухай ще раз, повтори цей діалог та спробуйте цей діалог розіграти у парах. А ми переходимо до вправи другої – аудіювання. Listen and point – прослухай і покажи на відповідний об'єкт, на відповідний предмет. Давайте зробимо разом. One. What color is your sharpener, Rolly? Is it green? No, it is not. It is grey. Grey. Є вже у нас така відповідь. Two. Two. Друга ситуація. What color is your ruler, Polly? Is it pink? Yes, it is. My ruler is pink. Моя лінійка рожева. 3. What color is your rubber, Vlad? Is it yellow? No, it is not. It is red. Rubber is red. Okay, so the ruler is pink, the rubber is red. Well done.
Activity 3, page 23, сторінка 23, вправа 3. Look, match and say. Поглянь, поєднай і скажи. І так, ось у нас є олівчик, поєднуємо його, і він у нас якого кольору виходить? Orange. What color is your pencil? І робимо неправильне припущення. Is it pink? Можливо, він рожевий? Можна зробити будь-яке інше. Головне, не називай одразу правильний колір. Щоб твій співрозмовник сказав, no, it isn't. My pencil is orange. Мій олівець помаранчевого кольору. Далі у нас йде sharpener, точилка. Точилка, ми бачимо, вона yellow, так, жовтого кольору. Отже, ми робимо припущення, ну, просто використовуючи інший колір. Наприклад, я буду використовувати blue. What color is your sharpener? Is it blue? Якого кольору твоя точилка? Вона синя? No, it isn't. My sharpener is yellow. Так само я зроблю з іншими предметами. Слухай уважно. What color is your pencil case? Is it orange? No, it isn't. It's blue. My pencil case is blue. Далі говоримо про лінійку. What color is your ruler? Якого кольору лінійка? Is it green? Вона зеленого кольору? No, it isn't. My ruler is gray. What color is your notebook? Is it black? No, it isn't. It's pink. What color is your rubber? Is it blue? No, it isn't. My rubber is green. What color is your pen? Якого кольору у тебе ручка? Is it yellow? Вона жовтого кольору? No, it isn't. My pen is black. Моя ручка чорного кольору. Виконай ще раз цю вправу самостійно. Ну, звичайно, краще виконувати у парах самостійно цю роботу, адже хтось буде ставити питання, робити припущення, а ваш співбесідник буде вже давати відповідь і правильну відповідь. Переходимо до вправи четвертої. Let's read. Почитаймо. Сьогодні давай з тобою зупинимося на сполученні літер CK. Сполучення літер CK читається як К, тобто одним звуком. Можна одразу взяти ось так от і замалювати, що це один звук. CK читається як К. Black, pick, clock, trick, duck. Літера A у даному випадку читається як A. Поясню чому. Тому що в кінці наших слів стоїть літера І. Вона у нас німа, вона у нас не читається. У таких буквосполученнях у нас літера А читається як довгий А. Case, name, game, make, case, Kate. Pencil case. Мається на увазі тут один вираз. Отже, ще раз, буква сполучення CK читається як К. Літера A у даному випадку читається як A, так як називається в алфавіті. Таке буквосполучення позначає ще ось так. Тобто в кінці слова йде літера I, і вона німа. Tim has got a book. У Тіма є книга. His book is black. Його книга чорна. I have got a pink pen. У мене є рожева ручка. Kate has got a big dog. У Кейт велика качка. This is a red pencil case. Це пенал червоного кольору. That is a good copy book. Це гарна, то гарна, то гарний зошит знаходиться. That is a good copy book. Вправа п'ята, let's play, пограємо. What color is your rubber? What color is your rubber? Якого кольору твоя резинка, гумка? Is it green? Вона зеленого кольору? No, it isn't. It isn't. For example, it is blue. Пограй, будь ласка, у цю гру. Можна, звичайно, говорити не лише про гумку, а будь-які інші предмети. Можна вже гратися не у парах, а, як бачиш, групою.
пояснення до гри є на відповідній сторінці нашого підручничка, а ми переходимо до нашого робочого зошиту. Працюємо ми у робочому зошиті на сторінках 16, на сторінці 16. І так, перше завдання – read and color. Прочитай і розфарбуй відповідно рибку. Red – червона, green – зелена, orange – помаранчева, pink – рожева, blue – синя, yellow – жовта. Вправа друга – read, match and color. Прочитай, з'єднай і розфарбуй. I have got a green pencil case, говорить Полі, a red sharpener and a yellow ruler. У мене є зелений пенал. Отже, у неї зелений пенал, green. A red sharpener, червона у неї точилка, також у Полі. And a yellow ruler, і жовта лінійка. Що ж у нас у ролі залишається? I have got a blue rubber, у мене є синій ластик, синя гумка. Далі, a pink pen, рожева ручка, and an orange copybook, і помаранчевий зошит. Це все у нас у ролі знаходиться. Вправа третя, read and write, прочитай і запиши. Необхідно з вами вписати слова у два потяги. Перший потяг везе вагончики з тими словами, там де літера A читається, вимовляється як E звук. Другий вагончик везе ті слова, в яких літера A вимовляється так, як вона називається в алфавіті – A. Такі слова закінчуються в даному випадку на німі літери «і». Давайте зробимо вправу разом. Cat йде у перший вагончик, name – у другий. Black йде також у перший вагончик. Flag – також до першого потягу. Case – до другого потягу. Game – також до другого потягу. Make – також до другого потягу. Bag – до першого потягу. Розташуй, будь ласка, ці слова, красиво напиши у наших вагончиках. Отже, у першому потязі у нас є слова cat, black, flag, bag. Другий потяг везе вагончики зі словами name, case, game, make. That's all for today. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!